Ті, хто народились згори, будьте уважні. У вас Дух Христа. Спробуйте подивитись на все зверху. І ви побачите, наскільки примітивний світ. Наскільки брехливий, нечистий. Наскільки ці потоки гріха, вони течуть просто навколо вас. Ви побачите це оком Господнім. У вас тоді буде що? Бачення на те, що хоче Бог від вас. Ви покликані. Ви поставлені. Через те, що ви народилися згори, ви покликані. Бо дехто каже, куди я покликаний? Я не кінчав семінарії. Я вас хочу запевнити, Петро теж не кінчав семінарії. Апостоли ніхто не кінчав семінарії. І я думаю, що 300 років наступних ніхто семінарії не кінчав. Я не можу сказати згідно історії, там, як воно відбувається. Ну ті ж храми, які почали будуватися, вони їх спочатку не було. Нас загнали в ці храми і спонукають ці храми утримувати. І більше нічого. І утримувати тих, хто в тих храмах служить. Кому, толком я не знаю. Бо я не бачу, щоб вони служили згідно того, як служив Ісус Христос. Якщо там немає служіння, ви скажете, ну не все ж виходить, не все. Чому? Земля спаршивіла. Чуєте? Ви подивіться навколо Львова, так? Скільки ще облогом лежить земля. Що там повиростали? Корчі цілі, дерева повиростали. Що треба тепер робити? Брати сокири, лопати і викорчовувати. Що треба з буряном робити? Знищувати. Землю треба готувати для посіву. Якщо ви посієте в таку землю, що буде? Якщо і буде урожай, то мізерний. Господь каже 30, 60 і 100. Я спочатку теж думав, лиш би зайти в Царство Боже за мною, знаєте, як в ліфті двері закрились. Прийшов час, я зрозумів, я не лінивий раб. І не буду ним. І не можу вже бути. Чому Дух Святий рухає? Якщо ти йому даш рухати собою, якщо ти йому даш працювати через тебе, то все, що робив Христос, і ти робитимеш. Так написано. Казати амінь мало, рухатись треба.